Ще півтора місяці тому дорога була у ямах, а двом автомобілям ніде було й розминутися. За цей час суттєво все змінилося. Дорогу розширили на 3 метри, доробляють нові тротуари. Все, що залишилося зробити – намалювати розмітку на проїжджій частині. Тепер карети швидкої допомоги можуть без перепон доставляти хворих до лікарні. Люди, які припаркували свої авто на обочинах, не створюють дискомфорту іншим машинам. Ініціатором змін був лікар університетської лікарні Сергій Фаренюк. Я підійшов до головного лікаря, кажу: Василь Євгенович, якщо не зараз, то вже 50 років цю вулицю ніхто ремонтувати не буде. Треба щось робити. Він розвів переді мною руками і каже: Сергій Григорович, нічого не можу зробити, тому що влада не слухає мене. Кажу: добре, тоді я буду пробувати. Спершу міській раді говорили, що вирішити проблему з розширенням вулиці неможливо. Проте лікар був наполегливим і результат не забарився. Каже, що без підтримки нашого телеканалу досягнути бажаного, можливо, й не вдалося б. Прислала цього кореспондента з телекамерою, ми зняли цю ситуацію і буквально через 15-20 хвилин вже на місці був цей надал. І він дав слово, що переробить проєкт, а це практично неможливо, тому що проєкт зроблений, тендери проведені, кошти виділені і закріплені, поново знаходити кошти, переносити кабель це було нереально. Але ми це зробили. На капітальний ремонт дороги виділили більше 3 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Тротуари не зменшували, проїжджу частину розширили за рахунок зелених зон. Дуже багато автомобілів було, як правило, всі паркуються, бо йдуть до хворих, і була проблема з проїздом. В зв'язку з цим було прийнято рішення міської ради, щоб цю вулицю капітально відремонтувати, розширити проїжджу частину на 3 метри, щоб можна було і припаркувати машину, і в той час могли 2 машини вільно собі розминутися. Це би не заважало і автомобілям швидкої допомоги, і відповідно для відвідування хворих. По-новому зроблені всі тротуари, розширена дорога, нові бордюри влаштовані, перебрики і 2 шари асфальту встановлено. На дорозі. Нові дорозі тернополяни раді. Кажуть, що без сумніву їздити стало набагато зручніше. Ну, звичайно, що стало зручніше, бо більше би таких доріг. А до того як було? Ну, так як. Чим гірша дорога, тим гірше їздити. Це ж понятно. А як взагалі нова дорога вам подобається? Якісно зробили? Побачимо через рік, чи якісно, чи не якісно. Поки що добре. Зручніше стало їздити, як розширили вулицю. Мови нема. Дуже добре зробили. Як було до того? Страхіття. Це б краще, якби вони ще зробили туди до кінця дорогу, то було б зовсім добре. Взагалі супер, так. Все класно. Каретом швидкої допомоги тепер легше добирати? Ну, звичайно, легше, бо ямів нема, ну, дорога класна, все нормально. Зараз, ну, як сказати так, ну, краще, чим було, звичайно. Дорога ширша є, приїжджають люди з районів, є де поставити машину, так не було куди поставити.